Вітаємо на Суспільному. В ефірі програма «Тема дня». Я Максим Дубінський. 26 листопада голова сільської ради Благодатного Золотинського району Володимир Янчій звернувся з ініціативою приєднання села до громади міста Черкаси. Це рішення вже пройшло громадське обговорення, але ще не затверджено депутатами сільради. Що зміниться для селян та черкасів після утворення спільної територіальної громади? Чи можливо об'єднати два населених пункти на різних берегах Дніпра? Та які плюси і мінуси цього об'єднання? Про це сьогодні говоримо в програмі «Тема дня». Гості нашої студії – це радник Черкаського регіонального офісу розвитку місцевого самоврядування Микола Гулько та Сергій Пасічник, координатор ГО-центр ЮА. Вітаємо в етері. Доброго дня. Як пише сайт міської ради, ідею з приєднанням Благодатного до Черкас тамтешня громада підтримала на зборах під час відзначення 400 років від дня першої згадки про населений пункт. Міський голова Черкас доручив підготувати розпорядження про початок об'єднавчого процесу у зв'язку зі зверненням громади Благодатного. Прошу показати текст цього звернення. В ньому йдеться. Що? Дане питання стало предметом розгляду двох громадських слухань, що відбулися в селі в жовтні і листопаді цього року. Крім того, за рішенням сесії Благодатнівської сільської ради було прийнято рішення вивчити думку мешканців села шляхом проведення подворогового обходу та письмового опитування. Загалом було опитано 1236 мешканців, що становить 48% від кількості зареєстрованих в селі виборців. Результати показали, що більше селян підтримують ідею об'єднання саме з черкасами. Результат опитування виглядає наступним чином. 785 виказало переконання, що бачили б майбутнє села в складі Черкаської територіальної громади, 429 проголосували за об'єднання селом Деніги і 14 – за Новодмитрівку. У відповідності до процедури добровільного об'єднання територіальних громад питання згоди на приєднання було винесено на сесію сільради 6 листопада цього року. Однак депутати всуперед суспільній думці 7 голосами проти 5 за Черкаси підтримали об'єднання з селом Деніги. Вважаємо, що депутати сільської ради прийняли необґрунтоване рішення, продиктоване корупційними мотивами. Підпис сільський голова Янчій Володимир Васильович. Товариство, прокоментуйте, будь ласка, почуте оце звернення. Тобто, виходить з нього, що мешканці, жителі села Благодатне, хочуть приєднатися до Черкас, а депутати – ні. Пане Сергію, прокоментуйте, будь ласка. Ну, в принципі, якби, думка мешканців цілком логічна, тому що Благодатне буде досить серйозно зав'язане якраз на Черкаси, в плані там десь роботи, в плані навчання і в плані, в принципі, якихось комунікаційних моментів. Можна сказати, що дорога між Благодатним і Черкасами набагато краща, наприклад, ніж дорога між Благодатним і Золотоношою, тому, якби, багато моментів. Тому очевидно, що для мешканців самого села, напевно, якби це логічно. Для депутатів, звичайно, є свої якісь бізнесові, можливо, інтереси, є якісь, можливо, моменти політичні, тому що зрозуміло, що ну, якби, за умови утворення ОТГ в нову каденцію Ради об'єднаної громади не факт, що вони потраплять. Тому, звичайно, для них є простішим з точки зору політичної, з точки зору політичної доцільності об'єднатися з якимось рівноцінним адміністративним пунктом, де вони матимуть шанси знову ж таки залишитися в депутатському корпусі. Тому для них, звичайно, є якась своя логіка в цьому плані, бо на фоні, наприклад, депутатів важковагів черкаських їм буде набагато складніше десь зайти, отримати мандат в новому об'єднанні. Пане Миколо, що думаєте ви цього приводу? Я погоджуюсь з паном Сергієм, що такі більш тісні зв'язки з містом Черкаси, але все одно розділяє нас річка Дніпро і прямого кордону, щоб об'єднатися згідно чинного законодавства, в них немає. Як пише закон України про це? Що має бути між двома населеними пунктами? Щоб між двома населеними пунктами повинна бути спільна межа. І відстань між центру до периферії, що приєднується, не більше 20-25 кілометрів. Якщо в них є можливість об'єднатися, то це тільки, якщо і Свідівок дасть згоду на приєднання до міста Черкаси, тоді по водному плесу буде в них. Про Свідівок поговоримо трішки згодом. Що зміниться для черкасів, якщо Благодатне стане однією громадою з мешканцями обласного центру? Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко прокоментував власне бачення ситуації. Пропоную переглянути коментар міського голови, а потім поговоримо детальніше. Це такий амбітний план, який на майбутнє він дасть перспективу розвитку, наприклад, будівництво екологічно чистого міста на другому березі Дніпра. Місто може розкинутися на двох берегах Дніпра, але це виключно питання жителів села Благодатне, і ми не наполягаємо. Так само і ми будемо радитися з громадою міста Черкаса, чи потрібно це об'єднання. Тому що наразі зрозуміло, що були листи, були звернення, і ми відповідно відреагували. Виїхали на
громадське зібрання в село Благодатне і поділилися думками стосовно можливого об'єднання. Точно так же є листи у нас від села Свідівок, де також ми будемо реагувати відповідно, чи об'єднуватися з селом Свідівокщини. Відверто скажу, що всі навколишні села, вони де-факто вже давно знаходяться в місті Черкаси, тому що вони користуються в першу чергу медичними закладами міста Черкаси, освітніми закладами міста Черкаси, ну і працюють в місті Черкаси. Так що де-факто я вважаю, що вони давно вже повинні були об'єднатися. А де-юре, зрозуміло, що політика включається і вони вибирають. Тобто бідніші об'єднуються з біднішими, а зараз не знають, що робити. Так само, як Геронимівка з Руською Поляною об'єдналася. Отже, ми почули позицію Анатолія Бондаренка. Прокоментуйте, будь ласка, чи погоджуєтесь ви з ним, пане Микола? Ну, тут треба розуміти різні речі. Те, що об'єднання громад і приєднання до міста. Тому що, як село було Благодатне, так воно і залишиться. Тобто воно не стане межою міста Черкас. Це просто воно війде як окрема територіальна одиниця до складу, що міська рада буде розпоряджатися її ресурсами і розвитком громади буде займатися вже місто Черкас. Тобто село Благодатне навіть в разі об'єднання містом Черкаси не стане? Пане Сергію? Ну, я тут абсолютно погоджуюся. Тобто, скажімо так, треба дещо, можливо, амбіції поставити на паузу. Тому що дійсно за умови об'єднання в ОТГ це не означає, що якби буде одне просто місто на два береги. Це, скажімо так, трошки довша процедура, ніж, можливо, би хотілося Анатолію Бондаренку. Тому в даному випадку мова йде про те, що для міста, очевидно, плюси будуть, звичайно, в такому форматі. Але, знову ж таки, ну, треба думати про те, що це потребуватиме досить таке значного залучення коштів, тому що, якби, все-таки одна дамба, одна комунікація, яка з'єднує Благодатне і Черкаси, цього явно недостатньо. І за умови, наприклад, там, години пік, або там, особливо в літній період, коли багато народу виїжджає там, на дачі, наприклад, на відпочинок, то траса перегружена. Те, що її відремонтували, це дуже добре, звичайно, але, знову ж таки, вона може дуже швидко прийти до того стану, який буде не надто зручним для користування. От. Тобто, в принципі, якби позиція міського голови абсолютно прозора, зрозуміла, і єдине, що, як на мене, вона трошки вже з запізненням, тому що це треба було робити все-таки десь в 15-16 році, поки ще не об'єдналися дійсно навколишні села. Але в чому Бондаренко правий, абсолютно, це те, що дійсно більшість сіл, які навколишні, вони ну, де-факто дійсно зав'язані на Черкаси. І я розумію, звичайно, якісь політичні моменти, якісь моменти ну, залишити владу, скажімо так, і якось все-таки ну, бути господарем на своєму кущі, але тим не менше, з точки зору логічної, скажімо так, з точки зору залученості громадян, то дійсно всі навколишні села, вони ну, багато в чому плані роботи, дійсно якогось послуг, вони зав'язані на Черкаси. Пане Микола, на яких умовах можуть об'єднатися Благодатне і Черкаси? Як це може статися? Ну, по-перше, це повинна бути згода депутатського корпусу більшості. З обох сторін. І сільської ради, і Черкаської міської так. ради. І плюс, щоб була спільна межа. Давайте детальніше про спільну межу. Тим більше, наскільки я пам'ятаю географію, на дамбі, яка між Черкасами і Благодатним, ще є Панське село. Ну, воно як не адмінне, воно, здається, просто як станція, де воно не є якимось окремим. Але ж там живуть люди, ті люди, що живуть на Панському. Ну юридичного так. статусу ні, Панського ніякого немає. То... Спільна межа. Про це, будь ласка, детальніше. Ну, згідно законодавства, повинна бути спільна межа між громадами, які хочуть об'єднатися. Тобто, там є ще землі поза межами населеного пункту, і якщо водне плесо, то і водне плесо також входить в той населений пункт. Так склалося, що місто Черкаси немає водного плеса території. Це або є Свідівок, або Червона Слобода. Червона Слобода вже створила свою громаду, тобто вже через Червону Слободу там перекритий рух. Тільки залишається Свідівок. Тобто об'єднання можливе лише разом зі Свідівком? Так. Яким це чином має відбутися? Тобто і Благодатне, і Свідівок ну, мають погодити один одночасно дати згоду на приєднання до міста Черкас. І, безумовно, ще Черкаська міська рада після цього. Черкаська міська рада голосує, що вони таки приймають їхні пропозиції. І тоді, згідно законодавства, там для міст обласного значення спрощена процедура. До вибори не оголошується, а сільські голови за посадами входять як виконуючі обов'язки старост, виконавчий комітет. Це трошки пізніше. Про вибори це трішки пізніше. Пане Сергію, що зміниться? Що зміниться для жителів Черкас після приєднання Благодатного і Свідівка?
Що може змінитися? По великому рахунку, я не думаю, що мешканці Черкас дуже сильно відчують зміни. Тобто, якісь моменти, можливо, бюджетного характеру. Тобто, з одного боку, десь будуть надходжені за рахунок того, що утвориться ОТГ, тобто якісь акцизи, якісь земельні податки. Але з іншого боку, зазвичай більш сильна адміноодиниця, яка входить в ОТГ, вона все одно перший час більше вкладається в менші адміноодиниці. Ну, як на прикладі Білозір'я ми можемо бачити, коли перших кілька років Білозір'я вкладали якісь додаткові кошти в Ірдень, ну, непропорційні, скажімо так, тому внеску, які звідти надходили, тому що треба було якось підтягувати до загального рівня. Тому я думаю, що десь приблизно ми вийдемо на то саме, тобто з одного боку якісь плюси від залучення коштів через ряд інших податків, вони будуть нівелюватися тим, що якісь кошти будуть все одно повертатися ну, в випадку об'єднання, наприклад, чи в ту, чи в те, чи в інше село, тому що, знову ж таки, треба буде якісь моменти підтягувати, комунікаційні, якісь моменти інфраструктурні і так далі. Пане Миколо, ви хочете додати? Так, я хочу додати, що крім того, згідно законодавства, хто добровільно об'єднується, їм держава допомагає в перші 5 років. Яким надає чином? Субвенції на розвиток об'єднаних територіальних громад, де враховується сільське населення і площа території ОТГ. І щороку виділяються кошти на інвестиційні проекти. Наприклад, якщо благодатне, то воно за 4 роки втратило близько 7 мільйонів те, що вони не об'єднувалися в будь-якому форматі. Головне, щоб було формат добровільно. Тобто, якщо б вони це зробили раніше, вони б вже отримали якісь субвенції? Так, і, ну, грубо говоря, для міста Черкаси було б легше, тому що кошти державного бюджету йшли б на розвиток інфраструктури, підтягнення рівня до міського цих сіл, що входили в місто Черкас. А ті кошти, які наразі входять до бюджету, ну, тобто ті, які отримує бюджет села Благодатне, вони тепер в разі об'єднання будуть надходити до спільного бюджету? Так, буде консолідований єдиний бюджет, яким розпоряджатись буде місто Черкас. Про Благодатне. Учора там відбулася сесія сільради. Депутати мали прийняти рішення стосовно об'єднання села з Черкасами. Ми запрошували в нашу студію і депутатів, і сільського голову Володимира Янчуя. Вони не знайшли можливості взяти участь в нашій програмі. Втім, Володимир Васильович прокоментував рішення, яке учора прийняли депутати сільради Благодатного. Давайте послухаємо сільського голову. Той факт, що люди не вірять, тому що воно може бути. А їм треба якась, щоб люди бачили, що воно щось робить. І через те ці депутати проголосували за неприєднання. Все, щоб Чапаївка залишилася Благодатна Чапаївка. Люди хочуть, щоб були гарантії якісь. І все, через те вони одні так хочуть, другі так хочуть. Але проголосували, сказали, що ми хочемо, щоб залишилася Чапаївка, щоб воно, ну, Благодатне. Щоб люди мали щось якось виживати і жити. Це фрагмент емоційної розмови з Володимиром Васильовичем Янчим після подій вчорашньої сесії. Прокоментуйте почуте. Тобто депутати не підтримали рішення про об'єднання взагалі не селом Деньги, не з містом Черкаси. Вони вирішили залишитися самі. Прокоментуйте, що це буде і які можуть бути наслідки цього рішення депутатського корпусу села. Ну, депутати вирішили долю села, тобто ніякого розвитку. Вони і так вже втратили ресурс колосальний, так і ще далі будуть втрачати. Сьогодні існують напрацювання щодо перспективного плану. По Черкась, який затверджений обласною радою, Благодатний йде з Діньгами, об'єднується із центром в селі Діньга. Але також воно повинно бути погоджене Кабінетом міністрів, а Золотоніський район, у нас майже 90%, він є білою плямою. Що означає біла пляма? Тобто, поясніть. Ну, це означає, що воно не погоджене Кабміном в баченні обласної ради. Що таке перспективний план? Ну, дивіться, я спробую пояснити. Я, скажімо так, трошки був дотичний свого часу до прийняття того перспективного плану, принаймні перших двох версій, які там були. Є бачення, ну, знову ж таки, з урахуванням економічної доцільності, логістичної доцільності, інфраструктурної, як би могли об'єднатися громади. Тобто, свого часу облдержадміністрації профільні департаменти напрацьовували, як це могло би бути. Це було як рекомендація. І, відповідно, цей перспективний план мала потім схвалювати обласна рада і далі затверджувати Кабмін. З урахуванням якоїсь економічної доцільності, здатності до, скажімо так, якоїсь, ну, самоорганізації і якогось подальшого розвитку цих громад, їхньої самодостатності. Тому що можна об'єднати два села, які, по суті, не витягнуть бюджет. Звичайно, це буде якби не абсолютно нелогічне об'єднання.
Цей перспективний план, він періодично переглядається, тому що ну, на якомусь етапі громади утворювалися, план міняли під ті громади, які по факту утворилися. Але Кабмін, знову ж таки, затверджував або не затверджував цей перспективний план з урахуванням доцільності. Тому що, знову ж таки, частина громад хотіла, наприклад, зробити ОТГ на один цілий район, хоча в районі можна було зробити 2-3 громади. Деякі, навпаки, починали робити, утворювалася величезна кількість свого часу, наприклад, Канівський район там пропонував до 20 громад і так далі. Тобто, оці ідеї, скажімо так, вони, ну, Кабмін їх намагався якось вирівнювати, тобто виводити на якусь таку золоту середину. Тому по Золотоніжському району якраз є велика проблема в тому, що частина сіл не хотіла об'єднуватися з Золотоношею. Тобто вони хотіли якісь бонуси від Золотоноші отримати, як від райцентру, але бути поза межами Золотоноші, наприклад. Тому, по суті, якраз є така ситуація, що, наскільки я знаю, там ну, буквально тільки ті громади, які утворені, а так значна частина, вона є от дійсно білою плямою, як от колега сказав. Чому потрібно об'єднуватися саме зараз? Чому це питання постало гостро в кінці 2019 року, пане Миколо? Тому що реформа завершується до логічного кінця, і час на те визначитись, добровільно об'єднуватись. Тобто це не означає, чи об'єднуватися, чи не об'єднуватися. Це означає, з ким ти хочеш об'єднуватися, з ким є історичні, культурні, економічні зв'язки. Тому була така можливість. Але з часом приходить кінець реформ. І у нас будуть вибори в 2020 році в жовтні місяці, і тому вже на вибори всі підуть як об'єднані територіальні громади, якщо хто добровільно сформувався, то по добровільному, якщо ні, то згідно перспективних планів, які затверджені кабінетом, погоджені кабінетом міністрів, будуть створюватись ОТГ. Чи пов'язано це безпосередньо, оце об'єднання, яке наразі виступили з ініціативи «Свідівок і Благодатне», з виборами до місцевих рад 2020 року, пане Сергію? Ну, я думаю, що тут якби фактор виборів, звичайно, грає немалу роль, але я думаю, що найголовнішим моментом є те, що, по суті, з тих заяв, які звучать з Кабміну, дедлайн, десь, умовно кажучи, добровільного об'єднання, це десь ну, лютий, ну, максимум там, березень місяць наступного року. І якщо ті, хто хотів би об'єднатися, добровільно не об'єднаються, їх дійсно адміншляхом об'єднають просто по тих перспективних планах. І ясно, що якби народ кинувся, що треба, мабуть, все-таки подумати, якось це зліпити. Тобто, так як хочуть депутати, наприклад, сільської ради Благодатного, що ми посидимо в стороні, так уже не вийде. Так багато хто хотів зробити ще з 15-го року. З якийсь час це можна було робити, хоча люди при цьому втрачали якісь бюджетні кошти, там той же ж ДФРР, якісь надходження. От. Але по факту в наступному році ця ну, казка закінчиться. Тобто в будь-якому випадку їх об'єднають, тільки, ну, умовно кажучи, вже без врахування їхньої думки, як є в перспективному плані. Тому ну, якби це рішення, як на мене, воно досить таки безглузде, тому що все одно треба було б якось визначитися, вже в який біг ми рухаємося в даному випадку. А так це просто вони відтягують рішення цієї проблеми, просто передають її в інші руки, по факту. Як будуть відбуватися місцеві вибори в Благодатному, якщо вони, якщо об'єднання відбудеться? Наприклад, варіант вони з Черкасами або вони варіант селом Деньги. Як будуть вибори відбуватися? І скільки представництв матимуть депутати? І ну ви вже про це казали, пане. Ну, якщо при мові, що там буде спільна межа, то до вибори не призначається, а сільський голова входить за посаду як ВО староста, виконавчий комітет Черкаської міської ради. А вже коли відбудуться чергові вибори, то згідно законодавства, там думаю, максимум один депутат буде представляти інтереси Денівської громади в міській раді. Ну тут цікава історія виходить, тому що знову ж таки виборчий кодекс висить в підвішеному стані. І як з ним закінчиться історія, незрозуміло. А від того, як там буде прописана процедура, знову ж таки буде визначена кількість депутатів, по-перше, в даній місцевій раді, тобто, ну, умовно кажучи, міській раді об'єднаної громади Черкаської. І відповідно вже тоді буде визначатися квота ну, пропорційно до кількості населення. Тому, якби, якщо виходити з тих умов, які є зараз, це може бути там один-два депутати, наприклад, якщо брати. От. Плюс сільський голова, ну вибори сільського голови там вже ж не будуть відбуватися, буде обиратися староста вже як на по виборах. Але до моменту чергових виборів за умови об'єднання діючий сільський голова війде, як уже колега казав, до виконкому на, ну, на правах виконуючого обов'язки староста. Це в результаті, якщо об'єднається Черкасами, якщо селом Деньги. Тоді в них оголошуються перші вибори в ОТГ, і тоді пропорційно від чисельності населення заходить депутатський корпус. І відповідно там вибирають нового голову. Да, новий голова, і також або староста виконує обов'язки за посадою, або можуть провести вибори також і на посаду староста. Які повноваження має голова ОТГ?
Ну, я маю на увазі, ну, порівняно з міським головою. Дивіться, ну, насправді, якби, різниці по суті немає. Це так само сільський чи міський голова, просто що він очолює не одну адміноденицю, а очолює декілька. Ну, по суті, якщо брати, наприклад, у нас є от Ірклів, да, до складу сільської ради якого входить 4 села. По суті, та сама історія. Тобто, по суті, це буде утворена якби, ну, нова місцева рада, до якої буде входити не одна адміноденниця, а кілька, наприклад, там, в даному випадку місто Черкаси і 2 села. Це так само буде називатися міська громада, буде міський голова. От, хоча є пропозиції, знову ж таки, після реформи, щоб вони якось називалися більш уніфіковано, ну, наприклад, щоб не було різниці там, міський, сільський, якийсь запровадити термін, можливо, який би там от, використовувався більш таки уніфікований. От, тому... По суті, це буде той самий міський голова. Єдине, що кожна адміноденниця, вона матиме своє представлення, вона матиме свого старосту, представленого у виконкомі і, відповідно, якусь там кількість пропорційно депутатів. А так, власне, все то саме. Повернемось до звернення, яке ми на початку програми я вам читав. Це звернення сільського голови Благодатного Янчія до міського голови Черкас Анатолія Васильовича. Він пише: «Село Благодатне практично позбавлено сільгоспугідь, але має ресурс для розвитку рекреації та упорядкованого малоповерхового будівництва. В межах села розташовані дачні кооперативи близько 11 тисяч мешканців Черкас, які можуть за певних умов перетворитися на житлові масиви, ну, у відповідності з вимогами законодавства». До цього додам ще одну цитату з Вікіпедії. Вікіпедія зазначається: на території села поряд ЗТОВ Чапаєвське працює лівобережне міжрайонне управління водного господарства, дитячо-оздоровчий табір Придніпровський, дитячо-оздоровчий табір Гайдарівець Одеської залізниці, дитячо-оздоровчий табір Лісова Казка, наразі не діючий, його власник НВК Фотоприлад, дитячо-оздоровчий табір Чапаєвець, який був власністю держави, а в наш час приватна власність ВАД Черкаси будівельні матеріали. Благодатна як рекреаційна зона. Чотири потужних дитячих оздоровчих табори плюс 11 тисяч дачних кооперативів. Прокоментуйте, цікаво чи це не цікаво Черкасам? Потрібно чи не потрібно все ж таки? Як? Ну, дивіться, насправді якби треба чітко розуміти, що ті табори, наприклад, про які ми говоримо, ну, принаймні там один з них, який я от рік тому бачив, в якому стані знаходиться, то... Ну, умовно кажучи, його простіше знести і збудувати наново. Тому що те, що там залишилося, якби мені здається, якщо його перебудовувати, це вийде дорожче, ніж зробити його по-новому. Тому ми говоримо лише про умовні, скоріше за все, території, які зручні для відпочинку. Да. Да, тому що про саму інфраструктуру там говорити наразі складно. А так, дійсно, ну, якби місце дуже зручне, по суті, якщо виїхати влітку на той берег, подивитися, скільки людей там відпочиває з наметами, відпочиває в якихось тимчасових спорудах, і не тільки з Черкаса, а й з області, і з Києва, наскільки я знаю, люди приїжджають десь, ну, дикунами відпочити, то, в принципі, ну, перспектива абсолютно величезна, тому що, по суті, все узбережжя, воно, ну, якщо брати навіть в межах лише тільки Благодатного, за умови нормального підходу, нормального якогось облагородження цієї території, воно, звичайно, якби потужно є рекреаційний ресурс. І для міста це, звичайно, було б цікаво, тому що ми розуміємо, що якби, ну, черкаські пляжі – це одно, але можливість виїхати все-таки десь, ну, в більш зелену зону, ну, це додатковий бонус, звичайно, був би для міста. Комфортно відремонтована дорога. Пане Микола, ваша позиція, прокоментуйте. Рекреаційна зона Черкас. Я також погоджуюсь з колегою, що це як великий ресурс, як рекреаційний, тобто можна залучити інвесторів, оновити там, чи збудувати нове, і там зону відпочинку, і плюс це будуть як надходження до самого ж бюджету міста. А що це дасть мешканцям Благодатного, якщо таке відбудеться? Для Благодатного це розвиток їхньої економіки, покращення їхнього життя, тобто економічні процеси будуть пришвидшувати, ну, і супутні, якісь, та, да, супутні послуги надавати, да, тобто, там, від харчування і да, так далі. Тобто зараз ми бачимо ситуацію, коли люди виїжджають туди на відпочинок, по суті, перевозячи все з собою. За умови, якщо це почистити, облагородити, виробити якісь там ті чагарники, там забезпечити доступ, почистити ті пляжі, наприклад, ну, місцеві мешканці могли б там якісь кафешки робити, якісь там якесь харчування, якісь там, не знаю, маленькі там ядки продавати, фрукти, овочі, там молоко, якісь такі продукти і так далі. Тобто, знову ж таки, те, що вони зараз, умовно кажучи, між собою торгують, те можна було продавати туристам з певною якоюсь націнкою, і людям це вигідно, тому що вони купляють якусь органіку, а місцевим жителям вигідно, бо вони це продають, якби є куди це дівати. В кінці нашої програми пропоную переглянути невеличку інформаційну довідку про те, скільки та яких об'єднаних територіальних громад наразі вже створено на Черкащині. Відео, будь ласка.
Черкаській області створено 57 об'єднаних територіальних громад. До них увійшли 222 сільські, селищні та міські ради. 6 ОТГ утворилися навколо міст. Це Жашківська, Кам'янська, Канівська, Шполянська, Тальнівська та Чигиринські ОТГ. Найбільшу кількість, 6 ОТГ, створено в Канівському та Черкаському районах. В Чорнобаївському та Тальнівському районах створено усього по одній об'єднаній територіальній громаді. 349 225 черкащан живуть в ОТГ. ОТГ Черкащини займають 8708 квадратних метрів площі. Черкаська область – друга після Дніпропетровської по кількості створених ОТГ в Україні. Чесно, що програма вичерпана. Панове, дякую вам за відповіді. Нагадаю глядачам, що сьогодні в темі дня ми говорили про те, що зміниться для селян та черкасів після утворення єдиної спільної територіальної громади, та які плюси та мінуси об'єднання Черкас селом Благодатне Золотоніського району. Дивіться нас на телеканалі «Я Черкаси» з понеділка по п'ятницю 19:20. На все добре. Залишайтесь на Суспільному.